Ігор Суркіс дав першу публічну оцінку роботі Олександра Шовковського. Він дуже гарно виконує свої обов'язки. Це інтелігентна людина, і в нього ще все попереду. В матчі з Кривбасом та Рухом Олександр Шовковський відмінно справився зі своїм завданням. Він повинен разом з командою прогресувати, що він і робить. У нього дуже грамотно побудована гра. І це з урахуванням того, що у нас травмовані Шапаренко, Ермоленко, Попов та Ванат. Зараз немає сенсу згадувати Луческу і те, що Шовковський його підміняв. Це вже в минулому. Зараз він теж все ще виконує обов'язки головного тренера. Будемо дивитися, як команда буде грати, прогресувати, і вже тоді будемо вирішувати щось і далі, сказав в інтерв'ю Суркіс.